Здарова, підписони! І в нас сьогодні неймовірно цікавий день. Ви постійно питаєте, чим я тут займаюся в Марісі. Так от, сьогодні я вам покажу. Ми приїхали на Копарт аукціон і будемо провіряти машини. На аукціоні знімати не можна, того ми будемо дуже шифруватися, тихенько це робити, того, що якщо нас спалять, то можуть навіть дилерську ліцензію забрати. А це нафіг нікому не треба. Так що... Погнали! Так, ми тут трохи зашифрувалися між машинами. І перший екземпляр. Отака от Hyundai Elantra. Бачите, вдарена, коротше, у нас спереді. Продає страхова компанія. 30 тисяч миль пробігу. Отака тачка, вона в Україні буде до десятки. Навіть менше. Дивіться, у нас тут побита фара. Ой, блін, нормально, вона так вдарена. Коротше, цього взагалі не особо було видно. На дисках. І вдарена спереді. Дивимося, що там по салончику. О, салончик навіть пахне. Я вам скажу те, що пахне салончик, це дуже велика рідкість. Дивіться, ключа тут немає, але він в мене є в карманчику. Зараз ми будемо перевіряти. Ой, блин, той ключ. Як вона заводиться. Фух, бляха-муха. Коротше, дзвонять тут до мене всякі, коли я на роботі. Дивіться, дуже чиста машина, блін, тут так жарко, ви собі просто не уявляєте. Опана. Так, завелась машинка з півобороту. 30 тисяч миль пробігу. Дивіться, який руль. Вах-вах-вах-вах-вах-вах-вах. Вах-вах-вах-вах-вах. Я тобі скажу, дуже чотенька. Зараз ми подивимося, працює тут кондиціонер. Бо без кондиціонера в Америці взагалі ніяк. Ну що там по магнітолці? Мексикано фієста! О, все, пішло вже холодне повітрячко. Ну і я тобі скажу, машина нефігова. Коротше, їздити теж не можна, але ми попробуємо так. Один метр вперед, один метр назад. Так. Хоп, їде. І назад. Теж їде. Йдемо, подивимося, що там під капотом у нас побите. Коротше, оця машина взагалі нефігова. Я тобі скажу. Що тут треба зробити? Треба поміняти оцю фару. Оцю фару. Щоб не загубило. Бампер покрасити. Тож побудувати. Ой, тут ще й крило. Ну, крило у нас вирівнюється. Блін. Дивися, радіатор цілий. Коротше, капот не можу відкрити, бо тут, блін, ця пленка срана. Мішає. Ми зараз постійно ліквідуємо. Ліквідація пленки пройшла успішно, але загнутий капот все одно нам не дає нічого подивитися. Ну, тут ми можемо бачити, що все чікі-пукі. Ремінь є, двіжок цілий. А тут тільки спереді. Ну і того ремонту дві фари. Покрасити бампер, поміняти капот. Ну, ми завтра подивимося, за скільки вона буде йти. Ну, взагалі, машина чотенька. Давай до 3000, коротше. До 3000 ми вирішили погазувати. Ого! Давай 300, ну не більше. Ааа, Вісконсин, іди в жопу. Останній раз, так. Давай, давай. Bonus time. О-о-о-о, ну три... Блядь! Ну давай ще 50, давай ще 50. Ну ти азартний. Ну це, блін, вже все. А, все, хай йдуть в жопу з цим, блін, Hyundai'ом. За 3200 вона, короче, пішла, бачите? Фінальна ставка за цю машину була $3200, але це ще не все. Аукціону платиться аукціонний збір. Він на даний автомобіль виходить $548. Плюс доставка в Україну $1100, послуги нашої компанії $1000, брокер $500, розгрузка в порту $450,
Розтаможка на дану машину 1691 долар. І без ремонту вона виходить 8489 доларів. Для нас це реально дорого. Ми такі машини без ремонту привозимо в районі 7 тисяч. Але ремонту тут реально фігня. Оці фари коштують по 75 доларів. Ми після покупки машини зразу їх замовляємо і відправляємо в Україну. Тобто запчастини приходять навіть раніше, ніж автомобіль. Три фари виходить 225 доларів. Капот 350 доларів, все це покрасити і поставити буде 300 доларів. І того вона обійшлася повністю готова в 9364. Ну, для нас це дорого, ми такі машини привозимо за 8500 максимум, тому ми її пропустили. Так як купити машину завжди встигнете, а купити вигідно, це ще треба постаратися. Volkswagen Passat. Ну, я його сказав клієнту, що його нафіг не треба купляти. Дивіться, як тут все загнуто. Ну, блядь. Такий Volkswagen Passat можна в Україну привезти, типу, 1012. Вообще, на легке. Там поміняти фото. А ну, зараз подивимося, чи дверка відкривається. О, та ти що? Дивись, який салончик. Ого! Блін. Ну, колесо, звісно, в сторону пішло. Ну, поміняти ззаді ходовку, поміняти оцей квотер. І буде машина-самольот. 10 тисяч миль пробігу. Ключа немає. Ну як, ключ є, але він в офісі, треба йти за ним питати. Ну, отакі от Volkswagen Passat. Коротше, можна брати тисяч за 11, 12, 13, 14, 15. Це 17-го року. Ну, але через те, що він так сильно побитий, він вийде недорого. Ну, ми завтра подивимося, скільки він буде коштувати. Цей Volkswagen Passat зігрався за 5200 доларів, але аукціонний збір склав 683 долари. Тобто, загалом він вийшов 5883. Ну, така машина з розтаможкою, доставкою в Україну вийшла би в 11 тисяч. Ну, і, звісно, ремонт тут... Ніфіга ж собі. Я нагадую, що це Volkswagen Passat 2017 року повністю на ходу з пробігом 10695 миль, це 17 тисяч кілометрів. Ну, хто зремонтує, потім комусь продасть за двадцятку в Україні і заробить на тому бабла. Так, прошу звернути увагу, завтра ще буде гратися отакий BMW X1. Опача. Хоча спереді ми маємо невелике пошкодження. Спустило колесо. Немає бокової юбки. Що там всередині? Ой, блін, немає ключа. Коротше. Отака от машинка, завтра теж подивимося, за скільки вона піде. Ну, не фіговий такий варіант, я тобі скажу. Ну, я її просто не перевіряю, так вам чисто показую. BMW X1 купили за 5400 доларів, тобто з збором аукціону вона виходить в 6000. Я вам скажу, це дуже навіть непоганий варіант. З доставкою, розтаможкою вона обійдеться до 12, десь 11800. Ну і ремонту за двушку взагалі з головою хватить, тобто в 13-14 тисяч виходять такі бахи 2014 року, X1, та ти що, хочеш замовити, пиши мені, будемо щось подібне купляти. Коротше, там за мною якийсь м'як почав ходити, задовбавив вже мене. Тут у нас є такий от Volkswagen Jetta, дуже нефіговий варіант, дивіться, в нього тут відлетів бампер трохи. Є, на розірваному колесі він проїхався, непонятно скільки кілометрів, що тут все горіло. Але дуже цікавий варіант, тому що от там спущені колеса, але вона вся майже ціленька, дивіться. О, ля-ля-ля-ля. Коротше, такі от Volkswagen Jetta — це самий популярний варіант машини з Америки в Україну. Виходять вони від 8 тисяч,
Ну і взагалі дуже навіть круті. Я так знімаю без палива, тому що я ризикую тут своїм дилер-лайсенсом. Це дуже небезпечно. Там такий мекс, щось таке, типу, взагалі запідозрив. Думаю, що він там сам до себе ходить, говорить. От перекупи срані лазять. І самі головні вороги — це форкліфтери. Форкліфтер бачить камерку, зразу таке дзвонить на офіс, каже: «Йо-майо, якийсь тіп з камеркою ходить, знімає мене, в мене сім'я». І, коротше, все, там жопа буде, якщо побачить. Ну, я надіюсь, що нас не побачить. Ха-ха, ми повернулися. Mazda 3S. І ціка маздочка. У-ля-ля, на ковпаках. Тут в неї таке пошкодження, ну, різіна ще може бути. Так, крило, жопан, бампер, жопан, капот. Maybe Mexican guys can fix it. Вона якось беззвучно відкривається. Ух. Ну, салон більш-менш був якийсь собакін. Дивіться, шерсть. Подлокотничок, тут USB-шечки, прикурювателі. Ой, фу, тут якась жир. Тут жир всередині. Стартуємо. Ну, завелась. Скажем так, завелась. Так, провірочка кондишн. Кондиціонер — це єдине, що мене зараз хвилює, бо так жарко. Жопа. Блін, стільки шерсті, та шерсть вона так погано вичищається, капець. Коротше, ми тут бачимо з ABS-ом якісь проблеми. ABS problem, it's not good. Конечно. Так, у нас тут є книжечки. Так, ми чекаємо, о, кондиціонер вже щось там починає трошки шарудіти. Ну, я скажу... Я думаю, що за фігня, я не переключив просто. Ну, кондиціонер ще рудить. Ой. Магнітолка теж щось там ще рудить. Є проблеми з ABS-ом. Ну і все, по суті. А, чекай, перевіримо. Так, треба по сторонам. Стурнам, дивимося. Так, вперед їде. Назад їде. Ну, вже непогано. 130 тисяч миль, це 200 тисяч кілометрів вона проїхала. Я надіюсь просто, що вона піде за копійчинки. О, по суті, хтось зірвав тросика. Так, крило під заміну. Блін, ну капот. Так, отак от виглядає двіжок. Я вам скажу, досить таки непогано. Так, це... Оця хрень, це від цієї машини? Чи ні? Що вона тут робить взагалі? Фіг його знає. Ну, що, під капотом? Ой, блін. Ну, щось там чуть-чуть є, якісь нагарчики, звісно. Ну, 200 тисяч кілометрів я вас попрошу. Тож. О, закрилося. Бач, тут десь її так тирануло, нефігово. Так, фара, крило, капот, я думаю, що зроблять. Виходить, у нас фара і крило на ковпаках. Ну, така от дешева машинка. За цю Мазду воюють, коротше. Бачите, тут це Гватемала. Типа, вони по-любому будуть скручувати з неї пробіг просто і продавати потім. 130 тисяч миль пробігу, це та Мазда, яку ми вчора дивилися. Ну, вона безпроблемна, тільки великий пробіг. 2400, блін, ну це дорого, звісно. Я хотів за штуку 300. Так я вчора дивився на акшені, вона за штуку 500 була продавалася. Типа, менше пробігу.
А ти, вашу маму. У нас там по бумагам. По наших бумагах СК-2. Ми зараз на СК-7. Йдемо на СК-2. Шукати Volkswagen Golf GTI. Пацани говорили, що це буде просто пушка, а не машина, якщо я її куплю. Але вона, скоріше за все, піде дуже дорого. Ну, підемо подивимося, що там. О, знайшли гольфа, нарешті. Йошкін, матрьошкін. Та ти що? Ну, диски в нас норм. Тут в нас є царапина, бачите, її вже помітили краскою, тому це взагалі царапина чи ні? Ну це так, тить-мик. Дивіться, такі маленькі царапини, ви їх по-любому навіть не бачите, їх помічають. Ну, це нам тільки грає на руку. Більше поміток, люди думають, що вона хреновіша. І не беруть її. Бампер тримається. Закрили капот мені. Шифруємося. Ой, бляха-муха. Так, що ми можемо тут наблюдати? Ну, генератор є. Це точно. Короче, лонжерончики помічені якоюсь жовтою фарбою. Ну, я не думаю, що це якась проблема. Всередині в нас є чуть-чуть бампера. Блін, сідухи замазали, капець. Крило, до речі, яке гаряче. Можливо, навіть можна буде зробити. Ну, така вмятинка не прям ужасна. Спереді в нас тут є ще якісь запчасті. Ну, рішотка радіатора. Ну, це фальш-рішотка. Дивися, ціленька, йо-моє. Ну, це вже великий плюс. Треба знайти фари. Нам би фари. Ля-ля, фара є. Чуть-чуть побита. Друга фара. О. А друга фара ціленька. Це нам вже економить дофіга бабла. Що фара не така і тут дешева. Далі. Маленькі противотуманочки теж цілі. Це теж нам економить дофіга бабла. Інша противотуманочка теж ціла. Це нам економить так нормально навіть, що тут ці запчастини є. Тут запчастин баксів на 500, а може і більше. GTI! AUX, GIMNUX. 26 тисяч миль пробігав, ти поняв? Так, ми її завали і, як завжди, перевіряємо. Кондішн! Кондішн треба... яке тут все гаряче, я вам говорю, це капець. Люк є, крило одне є тут. Що тут друге? Кондиціонер, почав працювати. Так, обороти так само падають, бачите, вже от менше одинички. Так, магнітолка робить. Ми перевіримо, чи камера заднього виду робить. Камери що, нема? Ей-йо, де камера? Ну, назад їде. Вперед їде. Кондиціонер працює. Бляха-муха. Капець, він тільки що чуть в того доджа не в'їхав. Коротше, кондиціонер працює, все працює. Горить багато чеків. Ну там лампочки, щось там, руль. Ну,
руль працює. Ну що я вам скажу, якщо ми його завтра дешевенько візьмемо, то буде самоліт, буде машина-торпеда. Ну, попробуємо. І зараз йде наш гольф! Воп-оп-оп-оп-оп! Ото двіжуха! Відірвалися. 4,50. Ну давай на 4,100. 4,100, ну що, виграємо, не виграємо? Воп-оп-оп-оп-оп-оп-оп! Воп-оп-оп-оп-оп-оп! Що тут? Ааа! Ти що гониш? Ну давай ще 50-ку. Флорида, а перед тим була не Флорида? 4200, блін, ну ми вже фігачимо на нього по-жорсткому. Це взагалі не дешево, я просто знаю, що він ціленький. Та йоб вашу мать! Це капець. Ну що, давай ще 50 баксів і все, і на тому ми закінчуємо. Все, 4300, це прям от то точно. Ми дещо точно вже не будемо ставити. Точно? О, дивись зараз в бонус таймі, як хірануть. Як хірануть в бонус таймі. Якого чорта? Якого чорта ця Флорида, блін? Я не знаю, що робити. Ну 4300 це реально дуже дорого для нього, коротше. Дуже дорого, дуже маленький пробіг. Він, звісно, ціниться, але, блін, все занадто багато. Ми купляємо розумно. Ох, і дорого сьогодні, блін, машини пішли. Майже купив гольфа і в останню секунду його перебили. Ну, 4300 це не дуже прям погана ціна, але не зовсім вигідно. А якщо ти хочеш замовити собі машину з Америки, то підписуйся на USA Car Hunter. Я там виставляю тачки, які ми купили дійсно вигідно. Відправили їх в Україну, перевірили, розтаможили, зремонтували. Все це ми можемо робити. Є офіс в Києві, є майстерні. Коротше, свої брокера в Одесі. В найближчий час я куплю тачку під проект, так що підписуйся на цей YouTube канал, мій Instagram. На цьому все. Пакедова!